307 крилатих ракет випустили російські військові по території України з початку року. 37% із них були спрямовані по столиці. Такі дані оприлюднені на сайті видання Defense Express, що спеціалізується на огляді військової техніки 1 квітня. Експерти проаналізували звіти командування повітряних сил ЗСУ, а також статистику начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, який у телеграмі 1 квітня повідомив, що російська армія застосувала понад 180 засобів ураження у напрямку Києва протягом перших 3 місяців цього року. Треба припинити говорити про запаси ракет в росіян, бо вони їх виробляють постійно, вважає головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. За його словами, на всіх збитих за останній час крилатих ракетах серійні номери відповідають першому кварталу 2024 року. Все, що виробили, те і запускають. Про це він повідомив в ефірі громадського радіо 1 квітня. Ну і більше про російські ракети будемо говорити з Олегом Катковим далі в нашому ефірі. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день, дякую за запрошення. Пане Олеже, от ви казали, що варто припинити рахувати ті ракети. Я не знаю, напевно, когось це заспокоює знати, скільки чого в росіян. Але чи можемо ми тоді взагалі цю статистику вести, чи її просто не потрібно? І нам треба просто готуватися і укріплювати своє ППО? Треба розуміти те, що от коли публікувалася сама статистика відносно, наприклад, як це було у 22-23 роках, і була така таблиця від Міноборони України відносно кількості, скільки там ракет залишилось, там насправді одразу йшла безпосередньо нижній рядочок, і там були цифри, скільки вони виробили за той самий період. Тобто, коли мова йде, скільки там ракет залишилось, просто треба розуміти, що є певна загроза. Якщо ворог продовжує виробництво, то не слід очікувати, що настане такий момент, коли в нього все вичерпається і більше нічого не буде. Але просто це важливо розуміти через те, що якщо порівнювати те, що відбувалось у осінню-зимову кампанію 22-23 року, коли раз на тиждень летіло лише крилатих ракет в середньому по 75 одиниць, а з піком понад сотні, то такої можливості вже у ворога об'єктивно немає. Навіть зараз пішла така інформація, ну, його оголосив безпосередньо голова ГУР МОУ Буданов, що ворог, наприклад, не використовував калібри. І це означає те, що він їх накопичив. Ну, це логічно, якщо ворог не вистрілює певні види ракет, то вони йдуть на склад, він вже їх не викидає кудись. Але, наприклад, зараз прораховано, знов-таки з опорою на дане видання Головного управління розвідки Міноборони України, тому що повідомляли, скільки в них там приблизно було калібрів тих самих, наприклад, на листопад, були оцінки відносно виробництва цих ракет, саме конкретно калібрів, то зараз, наприклад, таке накопичення, ну, мова йде там за різними оцінками, ну, ми, наприклад, порахували запору на ці дані, включно з використаними мінус, там приблизно до 285. Деякі там джерела говорять 300, окей. Тобто, але знов-таки, це у попередньому темпі, якщо ворог використає одразу, то це на 3 тижні. Ну, я розумію, що срок 3 тижні максимум вже цим набрид, але ну, така от, ну, реально. Але для того, щоб, наприклад, він використав ці, ну, нехай навіть там 300 калібрів, то йому, ну, зараз він не може таку кількість вистрілити фізично. Наприклад, після успішних ударів по кораблях у Чорному морі російських, там кількість носіїв ракет калібр зменшилась. І не факт, що всі ці кораблі, які в нього навіть можна завантажити ракети калібр, а якщо так брати, то враховуючи їхню кількість, то там може бути залп умовно, виключно умовний залп до 60 ракет калібру сумарно. Але для цього йому треба вивести всі свої ракетоносії калібри, які в нього є на Чорному морі. Далеко не всі з них здатні це зробити, тому що деякі з них були уражені, але не потоплені. І ну, просто розуміти треба можливості ворога і підходити до цього питання реалістично. Кажете про калібри. Його ж цей калібр, його ж не можна прикрутити умовно до якогось літака і запускати звідти. Він тільки з морського базування, правда? Калібри виключно морського базування вважаються. Тобто вони їх це озброєння російських фрегатів типу Григорович, там до Чорного моря є СМ та Макаров. Це озброєння малих ракетних кораблів Буян-М, і це ракетне озброєння підводних човнів Варшав'янка та надводних малих ракетних кораблів Каракут. Знов таки, справа в тому, що, наприклад, була така, ну, використовуються часом такі от російські джерела, мовляв, і патрульний корабель типу «Васлі Биков»
може стріляти калібрами. Водночас це ну просто російська пропаганда. Він планувався як носій калібрів, але в них не вийшло, тому що це мав бути окремий модуль. Кораблі вони зробили, модуль під ракети ні. До речі, про що свідчить те, що росіяни все-таки запускають по столиці і по іншим містам України циркони, кинжали, їхні найновіші розробки, яких ну, от, немає аналогів у світі, як вони кажуть? Мені здається, що от, якщо брати циркон, то може це буде дивним, але треба розуміти, що Україна є для РФ певним полігоном. Циркон для неї є найновішою, найкоштовнішою, найціннішою ракетою, яка в них просто є. Це об'єктивна верхівка з того, що зміг себе вичувати російський військово-промисловий комплекс. Це абсолютно нова розробка, це ракета з прямотічним гіперзвуковим двигуном. І водночас вона має бойову частину, за оцінками уламків, які зараз є, там мова йде про 150 кілограмів. Для порівняння, бойова частина кинжалу там близько 500, крилата ракета Х-101 близько 400, Іскандер близько 500. Тут 150 кілограмів, але вони використали її для удару просто ну, по місту. В цих умовах, мені як здається, вони просто випробовують цю ракету в ну, дійсно бойових умовах для того, щоб оцінити, чи може вона пробити Петріот або інший комплекс, який охороняє Київ. Водночас Петріот, ну є просто публічна інформація від Міністерства оборони, є інтерв'ю відповідно навіть керівника підрозділу, який відбивав колись атаку кинджалів масштабна, яка була. Тобто, ну, то, що Петріот в Києві, то ну, публічна інформація від Міноборони України. І вони оцінюють безпосередньо, що може ця ракета. Тому що, знов-таки, вони вклали туди величезні кошти. І вони готові піти на такий, насправді, ризик для них, тому що, ну, вони ж розуміють, вони вистрілили ракету, і одразу її уламки будуть проаналізовані, буде зрозуміло рівень їх технологічного розвитку, які компоненти вони використовують. Це для них ризик розкриття доволі чутливої інформації, тому що, знов-таки, це надсекретна розробка Російської Федерації, тому що ми не знаємо досі, як виглядає циркон у зборі. Ми знаємо, як виглядають його окремі частини, але у РФ досі не публікували жодної фотографії детальної, будь-якої нарцеральної фотографії самого вирову під назвою «Циркон». Є лише доволі малоякісні відео від Міноборони Російської Федерації з його пусками і все. Тобто, ну, невідомо ні його реальна стартова вага, ні його довжина, ні реальний розмір бойової частини. Є лише наші оцінки за основою безпосереднього аналізу того, що прилетіло і що від нього залишилось після того, як його підбили. Тому вони використовують цю ракету, мені як здається, для ну, у вигляді такого об'єктивного експерименту. Для розуміння того, що задача цього циркону знов-таки не бити по Києву. Задача цього циркону, насправді, як вони декларують, це протикорабельна ракета, це знищення безпосередньо авіаційних ударних угрупувань. Вони її називали вбивцями авіаносців. Авіаносні ударні угрупування США прикриті протиповітряною, ну, протиракетним парасолькою, дуже потужною, потужнішою за Петріот навіть. І вони оцінюють. І тут важливий аспект тому, що вони те саме проводили, наприклад, з кинжалом. Тобто, ну, ну, це публічна така інформація, коли, наприклад, от вони запустили кинжал і його підбили. Після цього був здійснений комбінований масштабна атака. Там одночасно летіли десятки цілей по Києву балістичних ракет, там півтора десятки лише. І там Петріот працював просто у режимі кулемета. Про це все от є публічне інтерв'ю від Міноборони, від ну, безпосередньо командира батареї. І вони тестували, що може кинжал, що ні. І як тільки це сталося, коли такі речі, як 100% відбиття атаки кинжалів стало буденністю, коли ліквідація його бойових частин, які не розірвались, тому що ракета була підбита, бойова частина полетіла в інший бік, стало рутиною, вони вже не говорять про те, що кинжал аналоговнітний. Вони про це забули. Так само стало зі іскандерами, які от, не смішите мої іскандери, вони аж футболки друкували. Аналогічно, тобто вже вони про це не згадують, що це аналоговнітне озброєння. Тобто це фактично таке випробування у військових моментах, як буде працювати ця ракета, що вона може, що не може. Як ви гадаєте, російські військові і конструктори, вони будуть її переробляти, допилювати чи змінювати для того, щоб вона покращила свою якість? Якщо брати аналогію, яка була до цього з іншими їхніми аналоговнітними розробками, які створювалися для прориву протиракетної оборони, то ну знов таки Іскандер, кинжал, то спочатку вони спробують наростити кількість одночасно у залпів
цих ракет. Тут питання, скільки в них є, тому що це дослідна ракета. Вони спробують скрізь все змінити тактику використання, об'єднати у одночасному ударі з іншими засобами. Наприклад, ну знов таки, як з аналогією з кинджалом, коли вони одночасно били там з ракетами з С-300, іскандерами і кинджалами. І все це прилітало буквально там з різницею у секунди. Потім вони можуть спробувати змінити, ну, наприклад, там профілі польоту. Можливо, я не знаю, чи є там така можливість запустити з іншого напрямку в тому числі. Тобто зменшити підльотний час, тому що знов таки питання, чого запускається циркон, або з мобільної пускової бастіон, або з стаціонарного комплексу «Сотка» під Севастополем, поки окупованим. Вони будуть у цьому, мені здається, от напряму працювати, тому що от саме внесення певних змін у конструкцію ракети – це не так просто. Буквально там зміна умовної, там перенести один блок для того, щоб ну щось там вивільнити простір, це зміна певної центровки мас, це певне переконструювання насправді ракети. Навряд чи вони на це підуть, але якщо не вийде, то вони будуть над цим працювати. Тут важливий аспект в тому, що і насправді наші партнери мають розуміти, що як тільки циркон в умовах, коли Україна потребує значно більшої кількості патріотів, значно більшої кількості зенітних ракет до них, коли от циркон так чи інакше, але в цих умовах, ну тому що коли відбували кинджал, це був ну інша ситуація відносно підтримки України. Але якщо циркон проб'є, то одразу просто на стіл безпосередньо там Путіну ляже депеша, що все найновіше, там найкраща протиракетна оборона пробивається. Що він буде робити, коли йому прямо скаже Міноборони Російської Федерації про те, що у РФ є аналоговнітне дійсно озброєння, яке пробиває комплекси, які охороняють такі міста, як Варшава, Берлін, Талін, Осло, Хельсінки, неважливо. От щось є інформація, він буде робити після цього. Ну, це вже треба, щоб наші партнери розуміли це. Ну, зрозуміло. Тобто спочатку вони способи всі використання спробують, а вже потім тільки можуть якось змінювати саму ракету, бо ви кажете, що це займає багато часу, сил вимагає також від конструкторів. Не можу вас не спитати стосовно сьогоднішньої ранкової атаки на заводи в Татарстані. Все-таки безпілотники туди долетіли. Ми говоримо, що це вже українське, про це ІГУР заявило. А як би ви оцінили от якість того, що понад 1000 кілометрів летять українські безпілотники? Мені здається, що тут важливо не скільки дальність, окрім ну це дуже важливо, тому що таки дістаються ефективно, вражаються об'єкти, які знаходяться за Волгою. В тому місці, коли його от вибирали, от відносно створення виробництва шахедів УРФ, це у Татарстані, це за Волгою, це 1200 кілометрів від кордону України. Тобто вони, коли вибирали це місце, вони вважали його абсолютно безпечним. Зараз воно вже у зоні ураження. Це вкрай позитивно, але треба зазначити, що мова йде не лише про дальність, тому що ну, з огляду на відео, мова йде про те, що дрон, який атакував, ну він значно більше розміром, ніж, наприклад, той самий Люті, який виносить росіянам нафтоприробні заводи. Мені здається, що він вже таким розміром, який нагадує літаки малої цивільної авіації, типу там Cessna 172. У такому класі невідомо, що саме це за дрон, яка його там дальність реальна, бойова частина, все те інше невідомо. Але, наприклад, якщо брати показники такого літака, як Cessna 172, то там у пілотованому варіанті корисне навантаження під 400 кілограмів. Це вже така дуже потужна бойова частина, тому що от як ну самі рашисти там, наприклад, розкрили бойову частину дрону «Лють», і там 50 кілограмів. А вже коли мова йде про вибухівку у декілька сотень кіло, то це вже безпосередньо дуже зручна річ для ураження значної кількості об'єктів, не лише нафтопереробних заводів, де і малою бойовою частиною можна його вивести з ладу. Тобто розкриваються абсолютно нові можливості. І важливий ще один аспект полягає в тому, що такий великий за розмірами дрон, він пролетів територію Російської Федерації, значно. Тобто 1200 кілометрів це лише по прямій. Він не летів по прямій, він обходив зони протиповітряної оборони в будь-якому випадку. Він не міг пролетіти умовно через Воронеж, від його мав облетіти, як і інші великі міста. Це означає те, що вони не можуть прикрити цей маршрут. Більше того, оцей от промисловий комплекс Алабуга, де виробляються шахеди, ну за всією логікою мав бути прикритий засобами протиповітряної оборони. Їх там немає.
І це враховуючи те, що поряд знаходиться таке підприємство, там набережні Човни, поряд з цією Алабугою. Набережні Човни – це безпосередньо завод КАМАЗ, який виробляє абсолютно більшість автівок вантажних для всієї російського війська, в принципі. І там також, виходить, не було відповідних засобів протиповітряної оборони. Тобто стає значно цікавішим і дуже добре те, що зараз Україна зробила ворогу сюрприз, а не анонс. Це насправді цікаво, і будемо стежити, як розвиватимуться події, от саме тих дальніх уражень. Пане Олеже, дякую, що доєдналися. Олег Катков, головний редактор військового порталу «Дефенс Експрес», був із нами на зв'язку.